Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, в ефірі передача «Огляд релігійно-суспільних новин» католицького телеканалу EWTN Україна. Запрошуємо до перегляду. Схід і Захід у спільній відповідальності за створіння. Таке гасло має цьогорічна акція солідарності німецьких католиків з християнами в Центральній і Східній Європі, яку проводить благодійна організація «Реновабіс». Кульмінацією цієї акції є загальноцерковна збірка на всіх парафіях Німеччини. Створіння, за словами ієрархів, страждає також і в Східній Європі. Забруднення радіацією в Білорусі та Україні внаслідок Чорнобильської катастрофи, високий рівень забруднення атмосфери на польських вугільних родовищах чи звалища в Албанії – це лише деякі приклади цієї ситуації. Пандемія COVID-19 ще раз показала нам нашу вразливість та залежність одні від одних. Тому всі, а особливо християни, покликані разом дбати про творіння, повідомляє інформаційна служба Святого Престолу «Ватикан Ньюс». Їжа для життя, продовольча справедливість, їжа для всіх. Таку тему має цикл вебінарів, що відбуваються у Ватикані протягом тижня «Лаудато Сі». Як зазначається в комуніке Ватиканського прес-центру, організаторами цього заходу, що проходить в рамках приготування до саміту ООН з продовольчих систем, є Державний секретаріат Святого Престолу, Дикастерія служіння цілісному людському розвитку та Ватиканська комісія COVID-19. Останній вебінар, що буде проведений у співпраці з Папською академією наук та Папською академією соціальних наук, матиме тему «Їжа для всіх, продовольчі конфлікти та майбутнє продовольчих систем» і запросить учасників шукати вирішення продовольчих конфліктів та замислитися над тим, як церква може сприяти та співпрацювати для боротьби з голодом та продовольчою нерівністю у світі. Католицький медіа-центр повідомляє про те, що у Міжнародний день сім'ї вулицями Кам'янця-Подільського традиційно прийшов марш за сімейні та біблійні цінності, які організувала Духовна рада християнських церков спільно з міською владою. Хода з прапорами, плакатами і кульками була живим свідоцтвом, що щастя пізнається в родині. Під час руху колони гості та кам'янчани могли почути роздуми від священнослужителів різних конфесій. У центрі Старого міста перед ратушею священики різних християнських церков звершили молитву про Боже благословення для міста та сім'ї. Єпископ-ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський взяв на руки дитину і поблагословив зібраних людей та заохотив жінок приходити по благословення на народження дітей. Адже 5-ту, 6-ту і аж до 11-ї дитини хреститиме він, а вже 12-те повезе до Риму, щоб немовля охрестив сам Папа Римський. Сімейний захід завершився свідоцтвом сімей та концертом християнської пісні. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій буде святкувати своє 25-річчя. Серед заходів з нагоди ювілею передбачена наукова конференція та врочиста академія, яка відбудеться 24 червня. Крім цього, планується видати у світ оновлений збірник про Всеукраїнську раду церков. Також секретаріат організації запропонував проведення найближчим часом низку інших заходів, зокрема на місцевому, урядовому та дипломатичному рівнях. Крім цього, Всеукраїнська рада церков готує низку звернень щодо актуальних суспільних питань, у тому числі щодо захисту прав дітей і сімейних цінностей. До Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію у Бердичеві з паломництвом прибуло близько 40 міністрантів із Києва, Житомира, Коростишева, Любара з міста Ірпіня та Першотравенська. Також до них долучилися представники бердичівських і навколишніх парафій. Після реєстрації та знайомства учасників зустрічі привітав настоятель Бердичівського санктуарію отець Віталій Козак. Головною частиною паломництва стала свята меса, яку очолив отець Ігор Скоморовський. Йому співслужили священники, що прибули на паломництво. По закінченню святої меси учасникам запропонували поділитися на 4 біблійних кола.
під час праці у групах вони роздумували над уривком із Євангелія від Йоанна. На завершення зустрічі міністранти взяли участь у цікавих конкурсах та інтеграційних іграх, які підготували для них організатори. Огляд релігійно-суспільних новин завершуємо. Дякуємо, що розділяєте християнські цінності та дивитесь католицьке телебачення. До наступної зустрічі! Слава Ісусу Христу!